Вже майже півтора року на території України триває війна. І після закінчення служби або під час поранення перед військовослужбовцями постає чимало завдань, починаючи з оформлення документів і закінчуючи психологічною підтримкою. Аби допомагати побратимам долати ці перешкоди, військовослужбовці вирішили створити Раду ветеранів. Ми би хотіли займатися і допомагати людям, які не знають, куди йти, що робити після поранення і так далі, і до кого підходити, взагалі, як починати, куди треба двигатися. Я вже пройшов то сам, усе. Всі екстанції, всі ті пачка бумаг, то все я пройшов вже. І я тепер вже сам на своєму опиті знаю, що їм треба робити, які кроки, аби дійти до кінечного результату. Рада ветеранів – благодійна неприбуткова організація, створена для надання безоплатних консультацій військовослужбовцям. Ну, ми всі разом тримаємося і хочемо, щоб ця організація принесла користь. Треба двигатися і допомагати, об'єднатися. Ми об'єдналися, втрачаючи свій час. Ми ж тепер не йдемо, не родину нам, ми тут будемо далі робити, старатися, щоб хлопцям допомагати. І їм, сім'ям, котрі загиблі, без вісті пропавші і так далі, щоб їм держава оплачувала то, що чоловік віддав там життя, саме дороге, життя віддає. Так ми робимо їм пам'ять, щоб їх знали, або і хочемо і робити. Не тільки пам'ять зробити їм, а й допомагати їм, тому що вони того заслужили. Чимало військових після закінчення служби стикаються з рядом проблем, які вони часто не в силі вирішити самостійно. Прийшов до нас побратим і каже, я там звільнився, мені там не дають ті бумаги, ті. Дивіться, є частини, є строєві, там ДППД і так далі. Він пише там, там йому не відповідають і так далі. Ми зробимо з своєї сторони офіційну заяву, відправимо туди і поставимо під контроль. І будемо добиватися того, щоб та справка була не за 3 місяці, а за місяць, як вона має бути по закону. До організації долучаються спеціалісти різних галузей, адже з їхньою допомогою нагальні питання зможуть вирішувати у короткі терміни. Люди вже потягуються, готові з нами співпрацювати і допомагати. Тобто вже юристи вже йдуть, з нами, які не треба їм нічого, не платити нічого. Вони нам допоможуть, консультації, якщо треба буде вести діло аж у суд. Тобто ми як організація готові вкласти кожний по якійсь, щоб провести чоловіка до кінця. Військовослужбовці діляться. Наразі проблемними є питання отримання квитків для різних видів транспорту при термінових відрядженнях та знижки на проходження оздоровчих процедур. Ми щиро маємо ставати на захист друг друга і допомагати. Такий час, що треба і лікуватися, і допомагати друг другу. Всі ми ближні, тоді ми ближні. Я хлопцям допомагав, розказував, як з тої ситуації вийти. Я вже пройшов багато чого. Рада ветеранів створена для того, щоб кожен військовослужбовець міг поділитися власним досвідом і допомогти побратиму. Адже тільки разом ми зможемо перемогти і побудувати державу, яка дасть гідне життя кожному громадянину.